У Франції знову заговорили про відправку солдатів в Україну. Прем'єр-міністр країни Габріель Аталь на слуханнях у сенаті розповів, для чого військовослужбовців можуть відправити в Україну. Він виключив участь солдатів Франції у боях безпосередньо на лінії фронту. Коли ми говоримо про французьких солдатів, ми абсолютно точно можемо говорити про солдатів, які проходять навчання, оборону наземних військ або захист певної кількості кордонів. За словами Аталя, ніхто з представників французької влади не може змиритися з перспективою перемоги Росії в Україні, особливо у світлі того, що позиція Москви стала жорстокішою щодо Парижа. Реальність така, що Росія є прямою і безпосередньою загрозою Франції у всіх відносинах. При цьому він зазначив, що Париж поки що не має конкретних планів щодо відправки військових до України. За його словами, президент Франції, говорячи про це у понеділок, 26 лютого лише припустився такої можливості. Відразу після цього з'явилася реакція багатьох європейських лідерів деякі почали запевняти, що не допомагатимуть Україні військам деякі навпаки, наприклад, Нідерланди, Естонія та Литва підтримали позицію Макрона щодо того, щоб не виключити варіант надсилання західних військ в Україну. У цих заявах знову ж таки йдеться про військових, які б мали допомагати з тренуваннями та налагодженнями різних процесів, а не воювати на фронті. Велика ж Британія, поки заявила, що не планує широкомасштабного розгортання військ в Україні, зазначила, що має в Україні невелику кількість персоналу, який підтримує зсу, ймовірно йдеться саме про тренування кібербезпеку тощо. Ну а в Росії тим часом уже почали погрожувати Франції. В мережах ширяться відео, на якому росіяни запускають ракети. На фоні грає французька музика. все як завжди, в стилі Росії погрози та залякування. Більше ж вони ні на що не здатні. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.